початку було Слово, і Слово було з Богом. На сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького репетиція етномюзиклу «Модерна Зарстодоля» за твором Тараса Шевченка. Її ставить режисер із столиці Антон Поляков. Вистава музична і сучасна, каже режисер. Від класики у ній залишилась драматургія. Все інше ми намагаємося по-сучасному, по-новому. У нас багато синтезу, наприклад, «Ой, підвищенню під черешню» ми зробили такий, скажімо, ремейк на неї, такий більш джазово-кабарешний. В сценографії ми додали різні такі ноу-хау на костюмах, тобто синтез такого і етносу, і сучасного. На зараз ту долю грає актор Хмельницького театру Олександр Віт. Та який пам'ятаєш тебе ще з тих часів, як вирвав під... Ха-ха! Ножа гайдамаки! То який самому гетьману не дасть себе на посміх? Впізнав? За концепцією режисера, каже актор, його персонаж у мюзиклі надсучасний, у мілітарі та озброєний. Я думаю, мій персонаж, він ближче тяжіє до таких прототипів американського кіно. Щось типу як Супермен. Ось це туди. Доблесний, який захищає світ, який бореться проти несправедливості, який бореться за своє щастя. Проти брехні, проти підступу, проти обману і проти грушолюбства. Пішов записатися разом із Марією, своєю нареченою, що була вагітна. Танцювальну частину мюзиклу поставив хореограф Юрій Савон. Музику, каже, написала київська композиторка Ольга Лунякіна. Звучить в розріз з самою автентикою написання цього твору. Не буду розкривати всіх карт, але це буде дуже сучасно, дуже незвично, як для жанру такої української класики. У нас тут задіяно на рахунок хореографії навіть кабаре. Буде дуже багато стилів поєднання в нашій виставі. В нас є і брейк-данс на зараз Судолі. Етномюзикл ставлять на грантові кошти, розповідає директор театру Андрій Ковальчук. Український культурний фонд, після нашого написання ми пройшли всі інституції, всіх експертів і виграли 800 тисяч гривень на постановку цієї вистави. Вхід на прем'єру, розповідає, 30 та 31 жовтня буде вільний. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.